У 2019-2020 роках посольством України в Норвегії реалізовано проект зі створення у публічних бібліотеках Норвегії українських поличок до фондів Національної бібліотеки Норвегії та бібліотеки імені Дайхмана Центральної бібліотеки міста Осло передано добірки творів українських класиків та сучасних вітчизняних авторів. Тараса Шевченка, Лесі Українки, Юрія Андруховича, Оксани Забужко, Сергія Жадана, Ліни Костенко, Андрія Куркова, Марії Матіос, Василя Шкляра та інших. Також українські полички включають низку англомовних книг українських та іноземних авторів з історії та сучасного розвитку України, добірку видань, присвячених сучасній українській культурі. Книги для дітей, низку фотоальбомів, туристичних путівників та інші видання. На сьогодні бібліотеками Норвегії завершено інвентаризацію переданих їм книг, і відтепер всі, хто цікавиться культурою, історією та сучасним розвитком України, мають можливість безкоштовно замовити будь-яке видання з українських поличок з будь-якої публічної бібліотеки в усіх населених пунктах Норвегії.